Друзі, привіт! Я Василь Кіша. Позаду мене приміщення ВПУ-34. Це головний об'єкт у Виноградові, де поселяють вимушених переселенців, біженців з інших територій України, які тікають від війни. Там поселяють жінок, дітей і чоловіків. Тепер на даний час 120 людей поселені. Я покажу зараз і умови, і як вони харчуються, і взагалі всю ситуацію, яка там відбувається. Але головне це те, що можуть поселити приблизно 240-250 людей, плюс є приблизно 70 додаткових резервних місць у спортзалі. Є де куди поселяти людей, умови, ну, звичайно, не готельні, але тим не менше, все, що потрібно є, є вода, є тепло, є безпека в першу чергу. А тебе? Ярослав. А ви звідки приїхали? Ну, ми з Чернігова. Ага. Ну там почалися бомбардування. Ми знали, що де є міст. Як ми виїхали, після нас ще декілька наших знайомих виїхали, потім його взорвали. Добре, що ви встигли, що ми встигли, так. Це. Зараз ті, хто в кого заканчується їжа, вони виїхати не можуть, тому що міст заміновано, вони бояться виїхати. В багатьох домах зараз нема води. Наші всі, хто залишились, чоловіки в теробороні, всі дежуряться, жінки готують теплу їжу, приносять туди бійцям. Приїхали, ну, нас тут одразу нагодували, ну, поселили. Нам тут все необхідне дали. Звичайно, ми, коли виїжджали в паніці, взяли дуже мало з того, що потрібно було дати, але тут люди все принесли, все дають, навіть теплі речі можна взяти, якщо потрібно. Все необхідне є. Тобто у вас це єдине місце, де ви зараз можете бути? Так, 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 так. Нас просто, ну, немає друзів, немає родичів по цей берег Дніпра. Ми в 5-10 утра проснулись, перший день війни, і виділи, ми просто високо живемо на 21-му етажі. Ага. Виділи, як стріляють, прямо зразу було видно. В Харкові, так? В Харкові видно, у нас на горі стоїмо, і видно, ті ракети були, звуки, сирени не було, всі вскочили. Наш син був на учебі в Харкові в цей день. На учебі даже. Друзья его спасли, вывезли из Харькова в первый день. Тут очень все страшно. И это мы ехали. Сегодня моему другу в мастерскую ракета почти прилетела. Выбила окна, дверь и все. Ого. Нету ни картинки, нет ничего. У меня папа остался. Да, да, хотел спросить вас. Там родственники, наверное. Он остался со стороны Белгорода. Как взрослые люди, не захотел уезжать. Надо было не слушать, взять его. Но стреляют, страшно ходить, убивают его за родника. Ну, там не прекращается. Это очень. Ну, и вы приехали сюда, зашли в Белый дом. Да, там вас встретили. Документы. В администрацию подали документы, зарегистрировались, нам дали ордер на поселение, поселились сюда. Сразу, быстро, прям все, тут мы удивлены, и питание, и все, тут как-то беспокоятся. Да, если у кого-то нет каких-то вещей, здесь одеяло, можно полотенце, там, может быть, да, какую-то обувь. Все есть, да. Горит. То есть вы готовитесь пересечь границу, да? Мы хотим, ну, они хотят нас уехать, чтобы развязать руки свободно, так одна машина. Мы не могли их самих отправить. Конечно, конечно. Понятно, конечно, да. Мы их сюда привезли, и сейчас будем пытаться выехать обратно. Потому что там много. Сейчас в Харьков выезжает много людей, много знакомых, много художников. Тут беременная женщина, да? Да. У меня полсрока не видно, но она беременна. Значит, вы уже знаете, кого ждете? А, еще не встигла якраз. Можемо домовитись, зроблять вам усі. Не знаю, кого чекаємо, але сподіваємося, що все буде добре. Дуже дякуємо, що ви нас приютили, бо ми щасливі люди тут, і ми сидимо. І ми більш-менш спокійні, а коли дзвонимо нашим людям, там просто жах, і це неможливо. Я хочу сказать всем харьковчанам, что я скоро приеду в Полтаву, и всем, кому нужна будет помощь, кто сможет вырваться из Харькова, я помогу, чем смогу. Вот что я хочу сказать. А я местным жителям хотела поблагодарить, потому что, ну, Харьков хоть и русскоязычный, но здесь нет никаких проблем, а вообще, как бы, знаете... Где бандерицы? Я спрашиваю. Даже нацисты едут всякие. Все воспринимают, помогают всем, чем могут, разговаривать. Вообще очень, очень гостеприимно. Да, сам я из Керчи. И я отлично понимаю ту ментальность, я понимаю, откуда корень этой ненависти. Даст Бог, чтобы она как-то разошлась. Да, да, и... как зовут вас? Александр. Александр. Настя і Вікторія, дуже приємно. Основне, що потрібно сказати, це як діяти людям, які приїжджають сюди в Виноградово. Їхати у міську раду, там вас зареєструють, зафіксують, зроблять копії документів і направлять сюди у ці приміщення, які я зараз вам покажу.